Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо щодо оригінальної упаковки від компанії «Семініс». На оригінальній упаковці від компанії «Семініс» має бути зазначений логотип компанії, назва, в даному випадку це капуста «Амон», зазначено назва гібриду, кількість насіння в упаковці, те, що насіння оброблене та фото. З іншої сторони упаковки зазначений номер партії, дата упаковки, кінцевий термін придатності, назва культури, розмір, тобто фракція, кількість насіння, детальна інформація щодо того, чим оброблене, та те, що насіння відповідає ДСТУ. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.